Ви дивитеся випуск новин. Продовжуємо. Далі повідомлення з-за кордону. Нова ера без війни. Лідер КНДР Кім Чен Ын і президент Південної Кореї Мун Дже Ін підписали угоду про поступову денуклеаризацію Корейського півострова та допуск іноземних спостерігачів на ядерні об'єкти КНДР. Кім Чен Ын, зокрема, погодився закрити найбільший ядерний об'єкт в країні – це науково-дослідний центр у Йонбені та демонтувати ядерний полігон Тонгчан. Серед іншого, лідери домовилися про розширення військових, культурних та гуманітарних зв'язків, а ще Сеул та Пхеньян планують подати спільну заявку на проведення Олімпіади 2032 року. Нагадаю, до північно-корейської столиці президент Південної Кореї Мун Дже Ін прибув напередодні, його візит триватиме загалом 3 дні.